Ну, а представники ОРДЛО від України відтепер постійно будуть присутні на засіданнях тристоронньої контактної групи в Мінську. Окремі райони Донеччини представляли журналісти Денис Казанський і Сергій Гармаш, а Луганщини – голова міжнародної громадської організації «Луганське землятство», юрист Вадим Горан і лікар Костянтин Ліпстер. Українська сторона запропонувала провести додаткове засідання безпекової групи для досягнення прогресу питання розведення сил і засобів. Також підтвердили, готові відкрити два нові контрольні пункти пропуску.